Спінінгові приманки поділяють на три види – джигові, блешні та воблери. Усі вони бувають кількох типів. Костянтин Самойленко, 35 років. З них 24 займається риболовлею. Крок перший – джигові приманки. Це приманки, призначені для ловлі риби з дна. Приманки такі, як мандула або поролонові рибки, найчастіше використовуються для ловлі такої риби, як судак. Силіконові приманки також поділяються на декілька різних типів. Це можуть бути віброхвости, це твістера, її хвіст грає, це слаги або хробаки. Це пасивна приманка. Якщо риба або не клює, або клює слабенько, то можемо спробувати змінити тип приманки на більш пасивну. Крок другий – коливні та обертові блешні. Металеві приманки використовуються в основному для риболовлі в товщі води, тобто не опускаючи приманку до дна. В основному для ловлі такої риби, як щука великого розміру. Або якщо брати менший розмір цих приманок, можна ловити таку рибу, як окунь. Є такі види риб хижих, як голавель та жерех. Крок третій – воблери. Це майже єдиний тип приманок, яку можна зупинити у товщі води, і вона буде знаходитися на тому самому місці, де риболов її зупинив. Є великі – це приманки для ловлі щуки. Є приманки меншого розміру для ловлі окуня. І є ще тонучі приманки, які використовуються, в принципі, як у товщі води, так і при ловлі з дна. Приманок існує велике різноманіття, і під кожні умови рибалки можна підібрати свою конкретну приманку, яка вам принесе дуже гарний улов.